Добрий вечір, друзі. Ну, ми бачимо, поліція окружила демонстрантів, які зберігали тут намети та пенопласт. На жаль, вони не дають занести ані намети, ані пенопласт в табір. Доведеться знову хлопцям спати на голому асфальті, а декому на голій землі. Я дуже-дуже сподіваюся, що вистачить здорового глузду цей раз не застосовувати силу. Ну, подивимось, хто знає, що в них там в голові. Але кількість представників поліції та Національної гвардії дуже вражає. Їх в рази більше, ніж демонстрантів зараз. Продовжуємо. І відбуваються постійні ротації. Одні відходять, інші заходять. Наскільки мені відомо, в Маріїнському парку ще дуже-дуже велика кількість силовиків. Ще одне, підходить ще одне підкріплення, якщо вам видно із Маріїнського парку. Ще кілька десятків силовиків. Взагалі цікавить питання, наскільки закону такі заходи на кшталт оточення людей. Ще дві групи нацгвардійців підходять. Також ми бачимо, що підтягуються швидкі. І в це все, насправді, ви бачите, тут максимум кілька десятків активістів зараз знаходяться в оточенні. І кілька тисяч поліціянтів та силовиків. А все, що хотіли зробити хлопці, на вулиці насправді дуже холодно. І спати в наметах, деякі з них отаплюються, там стоять буржуйки, а деякі ні. Спати в наметах просто дола, без пінопласту, дуже-дуже важко.
є такий шанс, що багато людей захворіють. Саме тому вони і хотіли пронести той пінопласт, щоб на ньому спати. Так, нацгвардійці теж в таку велику ковбасу вишикуються там. Ну, я не знаю, скільки їх тут, чи можна по головам посчитати, але точно кілька тисяч. Проти, ну, максимум там 30 активістів. Речі, ми бачимо, як хлопці щось викладають там. Можете вгадувати, яке це слово буде. Дивіться, кільце становиться щільнішим. Чи зовсім подуріли? Мені здається, на параді їх менше було. До речі, знімаємо з готелю «Київ». Було питання. Ну що, ну відверто холодно, я не знаю, скільки я зможу ще тримати телефон отак от. В кого є які версії, що? Що за напис, хлопці, викладають? Так, і картинка, як на якомусь дню народження. Зробили коло, і зараз ще мають заспівати «Каравая» наші браві поліціянти. Павло Борисов, звичайно, що ж ще робити? Буду знімати до ранку. Так, і поліцію звезли насправді з усієї України. Ми бачили позавчора загони з Одеси. Хлопці кажуть, що і донецькі були загони. Сумських не бачив. Ну, мабуть, теж є. Ну, що то за дійство, мені теж цікаво. Насправді, це як день народження якоїсь шоколадного барона. Дивіться, скільки гостей. У шоломах, всі нарядні, яскраві.
Дуже приємно, до нас приєднуються і народні депутати, наші законотворці, також люди активні з фракції «Блок Петра Порошенка». То можете подивитись, я сьогодні робив пост з фотографією кількості силовиків. Це саме та... саме те, куди йдуть наші податки. То можете подивитись, шановні платники податків, як наша держава їх використовує. Ну що ж, всі ми бачимо, це шорох пороха. І це насправді так. Кілька тисяч силовиків проти 30 активістів. В цьому вся правда нашої влади сьогоднішньої. Це все, на що вони здатні. Я відверто, я не знаю, хто автор цього святкового кола, але ну, я бачу, що з розумом там не все добре. І, друзі, в мене до вас прохання, робіть репости, щоб вся країна побачила все, на що здатна сьогоднішня влада, на що здатен міністр внутрішніх справ, на що здатен наш президент. Дивіться, коло стає ширшим. Мабуть, ще гостей чекають. І зробимо маленький конкурс. Ану, вгадайте, скільки тут поліціянтів. Ми потім по головах посчитаємо, порахуємо. Так, дякую за зауваження. Звуки від ходячих прибрав. Тут питають, де це? Ось де це. Це вулиця Грушевського біля готелю «Київ». Чи можна так хворобливо боятися власного народу? Ну, я не розумію того.
Так, надпис з пенопласту, хтось запитав. Ось, як ви бачите, почались вже хороводи. Одні силовики приходять, інші йдуть. Так, дуже слушно. Це виявився такий собі порошенівський київський торт. Ой, швидко-швидко побігли, мабуть, щось відбувається десь. Ну, справжні хороводи. Що ж, мабуть, вони забезпечували безперешкодне викладання цього напису, за що ми їм дуже вдячні. Спокій людей був забезпечений. Правопорядок доглянуто. Велика їм шана за це. Хоча хлопці насправді виконують лише свої накази. От ті люди, хто їм такі накази надає, ну, на мою думку, маю ще раз пройти медкомісію. Що ж, друзі, мабуть, зробимо невеличку паузу. Далі буде, слідкуйте.